Дорогі працівники Хмельницького національного університету, немає у всьому світі, в тому числі і в Україні, закладу вищої освіти, який би працював якісно і ефективно без наукової діяльності. Тому свято науки для кожного працівника Хмельницького національного університету – це власне свято. Кожного, хто працює в університеті, кожний, хто вкладає свою душу в розвиток, в розбудову, він є і буде науковцем. Хочу побажати кожному з вас віри, наснаги, подальших наукових звершень, доробок, збільшення кількості залучення студентів до наукової роботи. Адже освіта і наука – це два напрямки, які формують діяльність будь-якого ефективного закладу вищої освіти. Цього усього б не було, якби в умовах війни не Збройні Сили України. Тому ми разом з вами дякуємо їм за те, що ми маємо можливість, я завжди говорю, навчати, творити, а студенти мають можливість навчатись і продукувати. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! І дозвольте на початку конференції згадати всіх полеглих за незалежну Україну, військовослужбовців та інших громадян України хвилиною мовчання. Усміхнеться доля, якщо ми будемо працювати заради майбутнього України. Тим більше багато роботи предстоїть після перемоги щодо відновлення всіх галузей, всіх напрямів. І без науки тут ніяк не обійтися. Вітаю всіх з Днем науки. Я хочу подякувати колективу Хмельницького національного університету, що не дивлячись на важкий 2022 рік, ви все ж таки знайшли в собі сили, знайшли собі вмотивовані аргументи займатися наукою і виконувати наукові дослідження, приймати участь у конференціях, круглих столах, конкурсах та активно оприлюднювати здобутки, власні здобутки.